Успіння Пресвятої Богородиці – одне з 12 найбільших церковних свят у році, яке відзначає 28 серпня як православні, так і греко-католики. Йому передує двохтижневий піст, який так і називається – Успенський. У цей день віряни у різних куточках України відвідують богослужіння, а для мукачівців – це храмове свято. На подвір'ї Мукачівського Свято-Миколаївського жіночого монастиря на Чернечій горі яблуку ніде впасти. Вірники не тільки з Мукачівщини, а й з різних районів Закарпаття приїхали на святкову літургію. Пиши до Божої Матінки молитися, щоб були всі здорові. Це для всіх людей, християн, свято велике, День Пресвятої Богородиці. Всі поклоняємося Богу, служимо Богу, просимо Бога прощення, благословення своїм сім'ям на щасливе життя. Всіх людей гріхи є, треба, як кажуть, просити Бога своїм дітям, нащадкам і всім людям здоров'я, щастя, благополуччя. Запалити свічки за померших, за здраві, щоб всі здорові були, щоб діти побачили, яке велике свято, щоб навчилися традиціям нашим християнським. На Мировину приїхав. Ця традиція... Ми кожен рік тут. Тут, як Божий храм, і тут лише можна випросити собі здоров'я для сім'ї, щастя, для родини і всього, що треба. До святкового богослужіння у Свято-Миколаївському монастирі долучилися і представники духовенства з різних храмів Закарпаття. Це не лише молитися був. До цього свята готувалися дві неділі. Дві неділі у нас був пост. Готувалися люди. Та для цього великого свята, хто для ісповіді, хто для причащення, хто для того, щоб прийти у храм Божий, цей монастир, і воздати славу Богу і Матері Божій. Побажати, щоб ми усе були миліші до Матері Божої, і Мати Божа буде для нас, буде нас охороняти від цих бід і напастей. Смаколики, ікони, церковні прикраси та приладдя – яке ж свято без традиційного ярмарку? Пряники медові, дивіться, такі півники, пацирки, як називається. Охоче, задоволенням, люблять. Після свята Успіння Пресвятої Богородиці традиційно розпочинається збір врожаю в садах. На деревах залишаються лише зимові сорти яблук та груш. Після першої причистої також стартує заготівля калини, яка здавна символізує Україну.